Палац Четвертинських Балашовок. Цей туристично привабливий об'єкт знаходиться за 90 кілометрів від Вінниці у Томашпільському напрямку в селищі міського типу Комаргород. Першими власниками були пани Четвертинські. Проект палацу створили німецькі архітектори, звели німецькі інженери-будівельники. Це наклало відбиток на його стиль. Хоча первісне планування наразі не збереглося. У другій половині 19 століття будівля зазнала капітальної перебудови. Петро Балашов, придбавши маєток, ґрунтовно перебудував його з укріпленої споруди на панський маєток. Головною особливістю палацу було те, що він був збудований в дусі швейцарських мисливських будиночків. Шале було оформлене різьбленим деревом і фахверком, побудований в цеглі, асиметричний в плані і обсягах. Новий палац Балашових отримав витягнуту форму зі змінною поверховістю від 1 до 3 поверхів. Оригінальністю палацу додали вежі, мансарди і балкончики. Від парадного входу лягла головна алея, обсаджена високими ялинами. Над ним знаходиться балкон. Праворуч від входу розташований 3-поверховий ризаліт, а зліва – 2-поверховий. Між ними міститься основна 1-поверхова частина палацу і мансарда. Рідкісні архітектурні деталі – вікна 1-поверхової споруди, що сполучає 2 крила палацу. Палац оточує парк, розбитий Петром Балашовим. З 3 сторін привабливі поляни з численними квітниками та ялинками. Крім цінних хвойних дерев, тут виростають горіх чорний і грецький, бархат амурський та ряд місцевих порід. Сьогодні палац Балашових є одним з корпусів Комаргородського аграрного ліцею. На жаль, більша частина приміщень знаходиться у поганому стані. Біля палацу збереглося декілька господарських споруд, збудованих при Балашовому.